Не доглядав за стареньким родичем, залишишся без спадку. Міністерство соцполітики розробило законопроєкт, за яким спадкоємці не зможуть отримати житло, якщо вони не дбали про літнього власника квартири. І той доживав свій вік у спеціальних установах. За догляд будинки престарілих тепер претендуватимуть на помешкання їхніх подопічних. А діти та онуки матимуть право на квадратні метри тільки, якщо компенсують усі витрати держави на піклування. Коли цього не зроблять, оселю продадуть, щоб покрити видатки. Мета таких змін ніби хороша – стимулювати молодь дбати про рідню. Але можуть зрости ризики зловживань серед чиновників, які захочуть наживитися, акцентує Дмитро Кирилюк, директор департаменту Міністерства юстиції. По-перше, дещо порушується принцип вільного розпорядження людиною своїм майном. Може бути ситуація, коли певна літня людина хоче заповідати своє майно своїм, скажімо, онукам чи дітям, незалежно від того, чи піклуються вони чи ні. Така ситуація може бути. Крім того, ми не виключаємо і можливих зловживань з боку державних органів, оскільки дійсно може виникнути ситуація, коли спадкоємець з певних причин, саме спадкоємець, не може захистити свої права. Наприклад, він також є літнім, або він є людиною, наприклад, інвалідом, непрацездатним тощо, то органи, зловживаючи своїми правами, можуть говорити про те, що ця людина не піклувалася про свого батька чи мати, та позбавити його права на спадкування. Тим часом опитані нами народні експерти сподіваються на позитив від запропонованих новацій. Якщо приймуть цей проєкт, не можу, щоб мене, то задумається багато. Багато задумається і будуть приходити до батьків. Та може совість проснеться, а трошки заради спадку. И те, и друге буде. У меня брат очень хочет мамкину квартиру киевскую. Он сразу сказал: мама, как я приеду тебя хоронить? А ты мне не переписала квартиру. Если сынок не приехал, 20 лет моя мама в Киеве, и он не приехал ни разу, и хочет киевскую квартиру, тю. Ой. Я б їх взагалі десь забирав би, як то кажуть. В кар'єри роботи, як коли там було при Сталіні. Бо вони так і ждуть, що бігом біли тапочки вділи і йшли у мірі ної, а їм все осталося, вроді вони так. Вони зараз живуть тільки телефоном, і що все з неба мана їм паде. Якщо будуть лякати позбавленням права на спадок, то може хоч хто-то там задумається, опомниться.